Давайте поговоримо про Росію, тому що ви, як очільник Центру дослідження Росії, про, ну, назвімо це так, наші очікування з приводу Курської операції, тому що зараз всі намагаються проаналізувати те, що називається зараз так, стратегічні довготривалі бажання, стратегію, бачення щодо того, що має дати Курський і що воно може змінити. З одного боку, показовим те, що лунає, я озвучу зараз такі певні тези, які лунають. Строковики, велика їхня кількість в полоні, так званий комітет солдатських матерів, тобто мами цих строковиків, мають тиснути середини на Путіна. Відкриття 9-ї активної точки фронту, де Україна в активній атаці перебуває, означає, що Путіну потрібно більше ресурсів. Більше ресурсів – це, можливо, мобілізація. Мобілізація – не такий привабливий крок для путінського режиму. І це такі наші сподівання, що воно якось там розхитає щось всередини. Ну і врешті-решт, третій такий аргумент, який здається правдивим, що от на фоні всього цього Путін, який грає альфа-самця, то він там їде в міжнародну поїздку в Азербайджан і робить вигляд, що нічого на Курщі не відбувається, але по дорозі назад заскакує до Кадирова, з ним зустрічається, бачиться. Здається, що він хоче заручитися підтримкою на фоні потенційно якихось соціально нестабільних подій. Ви очікуєте, що Курська операція здатна щось розхитати в Росії зсередини? Чи які можуть бути щодо внутрішнього російського контексту наслідки цієї операції? Я вас розчарую, пане Василю, не бачу. І тут питання не в тому, чи є успішною Курська операція, чи ні. Вона, безумовно, є успішною, і кілька локальних питань вона, безумовно, вирішить, якщо брати хоча б те, про що ми всі мріємо, щоб наші герої-захисники, які потрапили до російського полону, повернулися додому. І зараз справді є підстави сподіватися, що обмінний фонд, а особливо в контексті от буквально сьогоднішньої інформації, що кільце з десь близько 2000 російських бандитів здається вже закривається, то це матиме справді в цьому плані величезний позитивний ефект. Ну, крім не кажучи вже про те, що ми справді створюємо дуже складну ситуацію для цього всього прикордоння, і ота мрія Путіна про те, що між Україною і Росією має бути створена санітарна зона, вона починає здійснювати тільки не з українського, а з російського боку. Якщо говорити про те, що чи може це спровокувати якісь серйозні зміни в російському суспільстві, і ви задали про кадирівців, та ні, російське суспільство, ні кадирівці не є тими двигунами, які можуть запустити процеси зміни влади в Московії. Ну, ми ж з вами не повинні забувати історію цієї території, яка завжди була територією, де працював принцип «я властелін, а ти раб». Тобто рабське народонаселення, а найголовніше навіть не це, рабське мислення, воно не дає можливості для активних дій, воно паралізує будь-кого в будь-якій кількості і будь-де. Ну от я зараз відволікуся від Курської операції, але потім повернуся до неї. Але давайте згадаємо цю зиму і те, що Підмосков'я все вимерзало до тла. Пам'ятаєте ці відосики з під'їздів деяких? А, минулої зими маєте на увазі, так? Так, да. Коли там були, знаєте, кадри сталагмітів і сталактітів, коли воно все зросталося в людяному цьому такому мережеві в кожному будинку, який був без тепла. Що робили мешканці цих будинків? Вони стояли перед будинками, записували відео з чим? Закликом до царя, до Путіна прийти і їх зігріти. Що робили українські люди, коли російський агресор почав війну? Вони не чекали відосики від когось. Вони йшли в військомати, брали зброю, будували там, де вони жили, блокпости і починали вбивати російських окупантів.
Ви бачили щось подібне на території Курщини? Я ні. А чому? А чому? А тому, що вони бояться діяти без вказівки згори. А вказівки згори нема. Навіть якщо вона і буде, все одно її виконувати ніхто не буде, бо це рабське мислення. Тому очікувати, що країна рабів раптом підніме якийсь бунт, можна лише в одному випадку. Коли ця країна рабів буде сильно голодною. Ну, до сильного голоду там ще багато треба пройти, тому в найближчі, так би мовити, місяці я такого передбачити не можу. Але що є очевидним, що для навколо путінської так званої еліти це дуже гарний привід задуматися, бо цар стає все більше немічним, неспроможним, тобто таким, який в царській ієрархії стає, власне, несправжнім царем. І заява, якщо ви звернули увагу такого одного близького до режиму олігарха Дерипаски з закликом припинити війну, на мою думку, багато що означає. Бо так просто, як ви розумієте, в Москві вольничать не дозволено. Це означає, що є група людей, які зрозуміли, що Путін веде їх в прірву. І от зараз, мені здається, навколо всього цього відбуватимуться дуже цікаві і для нас перспективні процеси. Тоді от якраз справді є запитання від нашого глядача. Я єдине, що, знаєте, скажу свою таку думку. От те, що ви сказали, що в Росії звертаються до царя, це є чітка ознака автократичного режиму. У нас ж не так сформулюю думку. Ми постійно нарікали, я дуже узагальнюючи кажу, але і були ці нарікання лунали, що, мовляв, автократичний світ сильніший по відношенню до демократій в нинішньому періоді воєн, тому що вони можуть швидше масштабувати виробництво, ну, мовно кажучи, дуже грубо. Путін сказав, що шахеди – це ефективно, тому вони і почали збирати там, будувати Алабугу, розвивати і будувати шахеди ці просто сотнями. Або там вони вирішили, наприклад, що ось такий FPV-дрон працює, все, його масштабують просто дуже швидко і дуже ефективно. І в цьому якраз постійно говорили, що автократії сильніші в цьому контексті, ніж демократії, бо в демократії може бути якісь конгреси, які не ухвалюють бюджети, якісь верховні ради, які не ухвалюють мобілізаційні законопроекти і тому подібне. І постійні якісь суперечки, свободи слова і так далі. А якраз ось ситуація з Курщиною, вона є ознакою слабкості в цьому контексті автократичного режиму порівняння до демократії. Тому що демократія – це горизонтальні зв'язки. Коли наступали на Київ, то людям довіряли, навіть автомати видавали, грубо кажучи, вантажівок. А тут в автократії, коли вертикаль, тільки трішечки вона, ось як знаєте, ця гра Джанга, ніби трішечки вона порушиться, все. Горизонтальних зв'язків не існує, тільки вертикальні, які показують свою неспроможність. Ось це така, якби, ну, ознака. І тут треба справедливо теж уже зазначати. Коли журимо демократію, то так само подивимося і на автократію, в чому вона слабша, правильно? Ні, це правда, пане Василь, я вас доповню. Власне, оця схема, вона ж і спричинила миттєвий розвал, здавалось би, колись наймогутнішого Радянського Союзу, який, ну, так би мовити, грав м'язами і показував, що він же ж непереможний. А оця сама вертикаль, яка трималася на оцьому страху, в один момент розвалилася, коли страх пропав. Тому це буде стосуватися і Росії, я в цьому абсолютно переконаний, це об'єктивний процес. Росія вийшла на свою фінішну історичну пряму. Питання тільки в тому, наскільки довго вона на цій прямій буде перебувати, і чим швидше, тим краще, що вона цей шлях пройшла. Давайте їй допоможемо разом з західними нашими партнерами. Тому тут ви праві. Демократія живе за рахунок ініціативи і горизонтальних зв'язків, автократія живе за рахунок цієї вибудованої вертикалі, але ця вертикаль є сильною лише тоді, коли вона є сильною, коли вона ослабляється, структура розвалюється, і те ж саме відбудеться зараз, я думаю, в найближчій перспективі з Росією.
Володимир, тоді як ще раз запитання як до дослідника Росії, у нас є глядацьке запитання. Макар російською мовою пише, які сили в правящому класі Росії конкурують між собою, які сили можуть перехотіти власть. Тут особливо цікаво в контексті того, що пам'ятаєте, коли починалася Курська операція, там були заяви про те, що така довірена, близька особа до Путіна, господи, забув його, Дюмін, так, Олексій Дюмін, що він відправляється туди, мовляв, здійснювати контроль над здійсненням операції. Тобто спочатку був Герасимов на штабу, потім Дюмін десь пропав, не знаю, відчув, що це безперспективно, або що він просто втоне в цьому, я не знаю. Зараз якось не до кінця зрозуміло. Ну, створили вони групи військ, тобто, можливо, знову повернулися до військової структури управління. Ну, такі внутрішні, все ж таки, інтрижки, це, напевно, якась ФСБшна теж така КГБшна історія, але їх створює Путін. Я не знаю, чи це можна говорити протистояннями еліт, хоча ви згадали Дерипаску, це теж еліта, чи це, ну, це є таким нормальним процесом, назвімо це російськими стримуваннями та противагами. От що, ну, до чого ближче? Дивіться, ну, про Дюміна, це продовження нашої цієї розмови про вертикаль. Хто такий Дюмін? Дюмін – це денщик Путіна. Це людина, яка ну от обслуговувала його, перебуваючи дуже близько. Це його охоронець. Охоронець, який, крім того, що таке охорона особи, яка йому, так би мовити, доручена, власне, в військовій справі нічого не знає. І що робить Путін? Так, він довіряє цій людині, тому він його відправляє спочатку на губернаторство, а потім зараз, як довірену особу, якій він справді вірить, відправляє його керувати військами. Ну, от скажіть мені, будь ласка, що може в військовій сфері зробити людина, яка жодного дня до цієї військової сфери не була дотична? Так, він колись там стріляв, я думаю, з АКМ чи ПК, але чи ПМ, але це ж зовсім інші речі. Це не стратегічні операції, це не вміння планувати ці операції і так далі, і так далі. Тому тут якраз оцей приклад показує, наскільки багато в оточенні Путіна от тієї невизначеності, яка і є дуже гарним ґрунтом для того, щоб на цьому тлі цілі групи людей, які сьогодні почувають себе в небезпеці від дій Путіна, почали грати активніше. Ну, знаєте, ніхто ж не буде безумовно там планувати якісь терористичні акти. Але, скажімо, технічна несправність в винтокрилі, який везе перше тіло на умовний Валдай, цілком можливо. Ну, в кінцевому рахунку Пригожин же ж закінчив саме через технічну несправність свого літака. Всяке ж буває. Ну, тобто я так от ще раз уточню. Тобто чи можна це сприймати такими... Все-таки це вертикаль? Чи це така чітка підпорядкована Путіну вертикаль, чи є ознаки боротьби еліт? Ознаки, безумовно, є. Це відбувається, за висловом Черчилля, під Києвом, коли там сходяться всі наявні бульдоги. Ми, безумовно, не можемо мати достовірної інформації, який бульдог в даному випадку перегризе глотки іншому чи іншим, чи їх там буде кілька. Але опосередковані ознаки того, що там починається серйозна внутрішньовидова боротьба, це безумовно є.